Всі пасажирські автобуси на базі МАЗ, як і спецтехніка для обслуговування автодоріг. Також представили інші типи техніки та підземний контейнер для сміття. Серед сміттєвозів «Форд» 1833 з мийкою контейнерів. Його устаткування допомагає вирішити проблему щодо санітарного стану контейнерів та контейнерних майданчиків. Ціна такої машини – 145 тисяч євро. Їх придбають 4. Автобусів – від 20 до 23 одиниць в залежності від суми першого платежу. Дані автобуси нам пропонуються, щоб ми їх придбали. І ось ми придбаємо саме цю модель. Її можна торкнутися, обнюхати і зрозуміти, що саме такі автобуси ми пропонуємо придбати. Якщо все буде нормально і в рамках діючого законодавства, можливо, навіть до Нового року ми всі ці угоди оформимо. І після Нового року зможемо поставити в місто Миколаїв, так як вони вже сьогодні знаходяться на території України. Для закупівлі нової комунальної техніки та автобусів проєкт на оформлення лізингової угоди має пройти низку депутатських комісій, після чого за нього мають проголосувати депутати під час сесії.